нагрузкой справляюсь хорошо. Мы до этого тренировались еще в Киеве, поэтому у нас была беговая работа, поэтому нагрузку держим нормально. В принципе, команда неплохо сыграла, старалась выполнить установку тренера. Ну, на мой взгляд, достаточно неплохо получилось. Але ж пропустили все одно, якби не обов'язковий гол по першому тайму. И при цьому тобі сейв довелося один раз зробити в першому таймі. Ну как сейв? Ну, типа, в руки прилетело почти. Там не обязательно можна було не падати даже. Так що не такой уж і сейв. Добре, ви тренуєтесь. Які аргументи може пред'явити юнацька команда «Динамо» у матчі з «Депортіво Ля Коруня»? Ось тут закладається. Ну, ми робимо большой акцент на быстрой атаке, на контратаке. И тренируем вот на тренировках выход с обороны, развитие атаки и завершение. Вот сегодня какая главная направленность была занятия? Наверное, развитие атаки вот, и выход с обороны в основном. Ви починали розминку, воротарі маються на увазі, з польовими гравцями. Сьогодні зранку це була розпасовка у колонах, і ведення м'яча, і пас. От у веденні м'яча там найцікавіший елемент – улітка, равлики з м'ячем. Розкажи про це. Ну, це такий елемент, він не тяжелий, для розмінки от, якраз добре підходить, щоб почувствувати м'яч. От, і розм'яти голеностопи. Далі у вас своя програма підготовки воротарів. Розкажи про неї. Ну, у нас старе упражнення було атака 3 в 2 і 1-1 на флангах. І от у нас вратарська робота була, от, щоб підготувати нас к этому упражнению, к первому. Ну, ні, цілого не було тренировки, просто от, більше попригали і подвигались хорошо. Ну, це на одній нозі, це розминка, да? Да, це все розминка, да. Угу. Потім у тебе ще була індивідуальна робота з тренером, на чому там акцентували? В той момент, коли, власне, партнери вже працювали над колективною взаємодією, тактична вправа була? Ну, це один, у нас міняли, Ніколаїч нас міняв по одному, щоб два працювали, і один з ним працював, щоб ми не стояли там в воротах, не чекали своєї черги, а була більша нагрузка чуть. У кого в команді найсильніший удар? Я думаю, сильніше всіх, мені здається, у Макса Дячука, але точніше всіх, це у Яцика, мабуть, або у Царя. А найхитріший удар у кого? Ну, мені здається, у Мельниченка. Цей змагальний принцип в усьому вам допомагає, коли під час тренувального процесу у вас там парі часто бувають, наприклад, парі між воротарями і польовими гравцями? Ну, звісно, допомагає. Це все робиться для емоцій, щоб у нас були емоції, щоб ми не бігали просто, от, як роботи по полю, щоб у нас були емоції. І емоції дуже добре впливають на ігрові моменти. От в комбінаціях, в передачах сьогодні було багато роботи. Старший тренер Ігор Костюк був невдоволений тим, як ви працювали. Вчора багато відпочивали? Ну, мені здається, це да, це по більшій степені з-за того, що вчора був вихідний, і треба ще включитися. Це перша тренування, от, не всі ще проснулись так нормально, а ввечері, мені здається, буде краще вже. Ну, в цілому, як враження? Все-таки працюєте інтенсивно? Ну, да, достаточно интенсивно работаем, нагрузка хорошая, но справляемся. Все хорошо. Мы вас верим, дякую. Все, спасибо большое.